Ольга розповідала, що усі її спроби самостійно фарбуватись закінчувалися провалом. З такою ж проблемою стикається безліч інших жінок. Саме тому агент краси Анна вирішила навчити нашу героїню секрету, як правильно зробити ідеальні стрілки. Тож від сьогодні наука створення спокусливих стрілок стане доступною усім жінкам України. Анна Голодович – незрівнянний майстер мейкапу. Фея, в руках котрої побувала кожна зірка України. Стрілкою можна відкрити маленьке око, зробити його більш відкритим, широким, красивим, більш великим. Є кілька видів стрілок. Тож важливо запам'ятати, що їхню форму варто підбирати в залежності від форми ока. Це асиметричні очі, бачиш? Тому стрілка така розташована. Тут трошки більш розташована, тут трошки менш. Для того, щоб збалансувати і зробити їх однаковими. Це опущений куточок вниз, зовнішній. Тому ми піднімаємо його і такий акцент робимо на зовнішній кут майже повністю. Тут азіатський тип ока, а стрілка не дуже тоненька, середня, але вона розташована. Тут у нас широко посаджені очі, які знаходяться далеко одне від одного. Така більш-менш класична стрілка, але трошки товща, і вона повністю домальована до внутрішнього куточка для того, щоб звузити цю ширину візуально. Маленькі очі – самий такий гарний спосіб – це розташовані стрілки, тому що вони зразу візуально просто роблять око набагато більше. Вигдалевидна форма ока. Цій формі підходять майже всі стрілки, тут що більше подобається. Настало стільки понять, які у мене. Ольга має азіатську форму ока. Коли верхня повіка трішки нависає на око, а її внутрішні куточки частково опущені донизу. Нам треба піднімати куточок. Тобі треба розташовувати стрілку. Помилкою багатьох жінок є те, що вони одразу фарбують стрілки під водкою. Що зробити з першої спроби акуратно практично неможливо. Для новачків краще використовувати олівець для очей. Його можна легко стерти і розташувати. Просто чорний олівець, гарно підточений. Ми починаємо малювати з зовнішнього куточка і будемо рухатись до внутрішнього. Я трошки натягую для того, щоб підняти куточок, стрілка повинна бути паралельно твоїй формі брів. Глаз візуально відкрився. Око стало виразнішим. Я беру паличку і дивись, продовжую, стрілочку витягую. Зайве просто прибереться. Ще одна порада. Коли закінчили малювати стрілку чорним олівцем, проведіть зверху лінію коричневим, щоб при розташовуванні чорний колір не мав брудний вигляд, а змішуючись з коричневим, ставав більш природним та м'яким. Я зараз буду його розташовувати, ось так буду, перпендикулярно ставити. Для того, щоб рівномірно не розмазати його, а розташувати. Тепер твоя черга. Після майстер-класу Анни Ольга має самостійно спробувати відтворити таку ж стрілку на іншому оці. Як твої враження? Мені подобається, і я думаю, що в подальшому я буду використовувати цю техніку. Купи собі два карандашика, чорний, карічний, і дві тижні підряд, ежедневно, утром буду садитися, питатися, вчитися, по крайній мірі, працювати з карандашами і розтушовкою.